На цю сцену артисти обласної філармонії востаннє виходили майже 6 років тому. І хоча відтоді ремонт після пожежі тут так і не зробили через відсутність фінансування, артисти знову в світлі софітів. От тільки не з піснями і танцями, а за плетінням маскувальних сіток для військових. Волонтери переказали, що їх зараз потрібно в необмеженій кількості. Там метрів 33 у нас кусочків сітки, 8×3 розміру, навіть на 4 сьогодні відрізали, щоб можна було прикрити вже якусь техніку. Тому, але є потреба, сітки в нас ще достатньо, ми її закупаємо, а є велика потреба саме в тканині. Це якась стара білизна постільна, непотрібна, можливо, десь такого грязного кольору, не обов'язково біла, але в такому відкинь. Тому прохання, якщо хто нас чує, бачите, будь ласка, приносьте чи до філармонії, чи 118 кімната обласної державної адміністрації, там працюють волонтери. Цього тижня працівники філармонії уже виготовили одну велику сітку, це вже друга. Для того, аби зручно було плести таку велику площу, сітку прикріпили до штанкети, на яку зазвичай чіпляють сценічний одяг. Як той казав, краще ми їм співали, дарували свої натхнення, пісні, гумор. Раз таке положення в Україні, потрібно допомагати. Хай їх Бог хранить, дай Боже їм усім здоров'я, наснаги. О, саме головне – здоров'я, саме головне – і перемоги. Слава Україні! Героям слава! Це не тяжка робота, і я вас запевняю, що це в радість, тому що ми тут і шуткуємо, і намагаємось, як то кажуть, щоб це плетіння було їм не сплетено нашим смутком, а це плетіння було від нашого чистого серця. З доброю енергетикою. Коли ми поцікавилися, чи є в українській армії родичі артистів, нам розповіли неймовірну історію. У керівника пісенно-танцювального ансамблю «Полтава», заслуженого працівника культури України Федора Кривенка, в зоні АТО аж троє з родини – донька та два зяті. Хоча самого керівника побачити не вдалося, він нині на лікарняному. Адже хвилювання за життя найдорожчих не додає здоров'я.